У той день, 7 жовтня, рятувальникам повідомили, що двоє чоловіків, які копали колодязь на вулиці Текстильній у Тернополі, не можуть самостійно вибратись із 23-метрової глибини. На місце події виїхав черговий караул на чолі із старшим лейтенантом Ростиславом Манащуком. Офіцер прийняв рішення, що сам спускатиметься рятувати людей. Коли опустився в колодязь, з ним підтримувався постійний зв'язок. Він ще запитав, одного піднімати чи двох зразу. Йому дали команду піднімати по одному. В той же час обірвався зв'язок із старшим лейтенантом Манащуком. Негайно були споряджені рятувальники, які впустилися надати йому допомогу. В короткі терміни він був доставлений на поверхню. На місці вже була реанімаційна бригада, він травмований, був доставлений в лікарню. Врятувати життя Ростислава та тих, кому він намагався допомогти, не вдалося. 27 січня 2012 року старшого лейтенанта Служби цивільного захисту Ростислава Манащука посмертно нагороджено відзнакою МНС України першого ступеня за відвагу у надзвичайній ситуації. З ініціативи друзів-рятувальника та обласного управління МНС на фасаді будинку номер 6 на вулиці Карпенка встановили меморіальну дошку на його честь. Ростислав Манащук у спогадах близьких залишився хорошим другом, сином та порадником. Неважливо, скільки прожив, а як прожив. Людина, яка обрала для себе професію надзвичайно небезпечну і водночас благородну, ми її потрібно цінувати в першу чергу за її життєвий принцип. У нас дійсно син був достойний і правильний, і прожив він своє життя достойно і правильно.